Матір дівчинки, яка до ранку блукала вулицями Рівного, хочуть позбавити батьківських прав. Подія сталася у кінці грудня минулого року. Дитині 9 років. Її до оселі не пустив співмешканець матері. Останньої вдома не було, та вона й не особливо переймалась тим, де зараз її дочка. Дитина до ранку ходила вулицями міста, поки її не помітили поліцейські і завезли до бабусі. Зараз горе матір хочуть позбавити батьківських прав. На засіданні комісії з питань захисту прав дитини розглядалось дане питання і прийнято рішення звернутися до суду з позовом про позбавлення мами батьківських прав. Дитина наразі перебуває з бабусею, буде очікувати рішення суду і тоді вже приймати рішення про подальше влаштування цієї дитини.